Одна з найстаріших будівель міста Миколаєва, єврейська синагога, сьогодні руйнується на наших очах. Про історію цього будинку ми поговоримо з миколаївським істориком-краєзнавцем та редактором історичного порталу «Ніколаївський базар» Дмитром Оранським. Стара Миколаївська синагога знаходиться на нещодавно перейменованій вулиці Карла Діпкнехта, яка тепер носить назву Шнеєрсона. Вибір цієї вулиці для будівництва синагоги не випадковий. Адже саме тут, ще в кінці 19 століття, була заснована єврейська громада. Тут селились купці, тут створювалися різноманітні культові єврейські установи. Логічно, що тут було місце і синагозі. Вообще евреи из Николаева жили буквально с самого начала основания города. Уже по состоянию 1792 год евреев в Николаеве было около 300 человек. И в то время у них уже был свой молитвенный дом. Где он находился, оно неизвестно, но синагоги как таковой не было. Перша синагога в Миколаєві була побудована в 1822 році. Впродовж 113 років равини правили тут свою службу. Жодного разу її не закривали аж до 1935 року. В 35-му году решением Николаевского горосполкома синагога была закрыта, и здесь уже располагались не культовые учреждения. Здесь расположился сначала аптечный склад, потом после войны, в войну здание уцелело, в отличие от большой синагоги, которая находилась на улице Фалеевской, эту немцы взорвали в 41-м году. Потом после войны здесь был дом пионеров и уже клуб медработников. Сьогодні синагога перебуває знову в розпорядженні Миколаївської єврейської релігійної громади. Час йде, і шансів на реставрацію, на жаль, залишається все менше. А вже через 4 роки цьому будинку виповниться 200 літ.